Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякую вам за матч. На прикру вже таку жаль, ви програли, ведучи в рахунку 2-0. Як ви вважаєте, чому ви втратили таку свою перевагу і не привезли очки в турнірній таблиці? Ну, на самом деле, сьогодні гра у нас була построєна на експерименті. Ми по другій схемі грали. Ну, можна відмітити ще, собственно, вратаря суперника. Достойно себе показав, на самом деле, при тому, що у нас був уверенний исполнитель. Ну, йому повезло, нам не повезло. Вот и все. И так немного ментально подсели. Знаете, не наш день просто элементарно. Что ж, бажаю вам успехи в наступном матче. Что ж вы задумали, все удавалось у вас.